Акції протесту в Вірменії тривають попри масові арешти. Сотні людей згуртувалися сьогодні знову і планують перекрити вулиці і рух транспорту через затримання лідера опозиції Ніколи Пашиняна. Напередодні його, з-поміж інших 300 мітингувальників, заарештували. Тривалий час з ним не було контакту, але пізніше з'ясувалося, що Пашинян перебуває у поліцейському відділку. Нагадаю, масові протести у Вірменії тривають уже другий тиждень після того, як уряд очолив колишній президент Серж Царксян. Згідно нещодавніх змін до Конституції, він отримає значно ширші повноваження, що викликало народну хвилю супротиву. Щодня не обходиться без сутичок із поліцією. ЄС та США закликали владу і опозицію Вірменії до стриманості.